Згнив гарбуз. Ні, представляєш, Вітя, полізла в підвал, як глянула, такі гарбузи, це ж наші, з нашого города. Я навіть не знаю, в чому причина. Ти представляєш? І це я зараз обрізаю отак вон, глянь. Ну, вже, дивися, на кашу нарізала. Уже пшенця засипала. Зараз провариться в водички, тоді золью і молочком сюди. І покушать, ну, у нас буде що. А це вже, дивися, в кульочок ось нарізала, глянь. На двох хватить. На двох, та Добре. і ще й синок прийде, такий, що під'їсть трошки. Так що біда, я навіть не знаю. Може, хто знає, як хранити гарбузи. Ну, у мене більше, крім підвала, немає де хранити. Їх і небагато у мене, ну от не додивилася, і от зараз я його, от бачите, чекаю. Ну добре, тоді готово. Ага, ну, бачиш, хорошо. А, давай.